Друзі, всім привіт! От здавалося б, треба просто поїхати забрати автомобіль. Дуже легко. Людина, що продає автомобіль, вона вже чекає. Нікуди не треба їздити, де щось вибирати, оглядати, а приїхати на конкретне місце, забрати конкретний автомобіль. До речі, котрий вже попередньо оглянутий і за котрий вже є передсплата, тобто сідай тут, їжджай, забирай, повертайся, всі задоволені. Ну, але, як ви знаєте, я не вмію без пригод, тому... Тож, бо слухайте, будь ласка, розкажу вам на ніч казку. Задонатили нам трошки коштів, треба знову їхати за автомобілем. Ну, ми збиралися їхати за двома, але так як ми збираємо кошти, це буде дуже-дуже довго. Тому прийнято рішення привезти хоча б один автомобіль. Легесенька предісторія. Знайшли автомобіль в Литві. Все нормально, поїхали, подивились. Там наш пан Володимир, дуже великий дякую. Ржавчина заклеєна пленкою. Так, задній кузов, от він проржавівший трохи. Зсередини там теж чуть-чуть, мінімально. Зсередини, ну, ніби живий. Рама тут також зверху трошки покрита корозією, але видно, що вона ціла. Там не працює задня блокіровка, але, типа, ладно, окей, гаразд, ми готові його брати. Цінник автомобіля щось там 5,5. Ударили по рукам, кажу, давай ми тобі перерахуємо кошти. Передсплату, щоб ти її не продав. Я її не продам. І все, і пропадає людина. Ну, тобто, день нема зв'язку, другий день нема зв'язку, телефоную я, телефоную Володимир, чувак не відлікається, ну, не відкликається. Потім зателефонував Володимир йому, каже, слушай, извини, я вже машину продав, все, нет машини. Хлон після цього. Правильна редиска. Далі були закарпатські чуваки, котрі займаються налюбіловим, як на мене. Тобто продають румунські машини, що ще не знаходяться в Україні. Коли я сказав, давай я поїду до Румунії, подивлюсь на той автомобіль і куплю за ту ціну, за котру ти скажеш. За машину чомусь через 15 хвилин внесли передсплату. Вона й досі продається, але вже з іншими об'явами, з іншими телефонами. Коротше, як на мене, то попахує кидалово. А звідки я знав, що то був не господар? Він до мене підходить, каже, йо, чуєш, хочеш заробити 15 гривень? Шукали, і тут мова пішла про те, що хтось з Естонії може привезти автомобіль. Вартує він там 6 тисяч євро, 1000 євро доставка, за 7 тисяч можуть привезти з Естонії автомобіль. Я такий, з Естонії. Момент. Зараз ми цей автомобіль знайдемо. Знайшли автомобіль, вартує він дійсно 6 тисяч євро, але поспілкувавшись з людиною, він став вартувати 5,5. Після того, як подивився наш фахівець, ну, мій друг Сталіна поїхав, подивився, його попросив, автомобіль став вартувати 5 тисяч євро. Я подивився всю історію машини, я бачу, що вона техогляд проходила плюс-мінус на непогано. Вона там останні майже 3 роки була в одних руках. В страхових виплатах не була. Коротше, живий, класний екземпляр, але є одне але. Продає його перекуп. На автомобілі є моменти, про котрі я трохи пізніше розповім. Але було прийнято рішення, ну, 5 тисяч євро, солоденька ціна, плюс-мінус живий автомобіль. Треба скинути передсплату. Я завжди більше 100 доларів нікому не пересилаю, і то на все, на свій страх і ризик. Але тут продавець каже, ніхура, пацани, я вас знаю, 10% і кошка не ході. Я поясню про зони ризики того, що, можливо, якщо автомобіль не знадобиться, то так ми втратимо лише 100 євро, а так уйде 500. Окей. І тут Василь каже, у мене чуйка, треба їхати і брати цю машину, тому що, ну, по-перше, це не п'ятерочка, по-друге, її оглянула, живий, класний автомобіль, я, типа, готовий навіть своїми коштами зіграти цю чуйку. Так от, Василя чуйка не підвела. І у мене є чуйка. І мене чуйка не підвела. І наші чуйки просто різні. А що саме сталося? Далі дивимося. Хлопці, доброго дня. Їду з автомобілями для ЗСУ, маю повний пакет документів.
Окей, дякую. Є малесенький факап. Факап заключається в тому, що вже заїжджаю на цей хлопець. А покажи, ну скажи номер свого причепу. Я такий, окей, зараз подивлюсь тих паспорт. Дивлюсь. І згадую, що він залишився в куртці, а куртка залишилась в офісі. Всі документи є, зокрема, оцього тих паспорту. Тому зараз тут на остілові залишаю причепчика. І додому. Мінус 1000 кілометрів. Навіть більше. Що робити? Треба їхати. Що? Опять? Ага. Якщо не фартить, то трошки поповній. Це до того, що кондиціонер перестав працювати. Я зараз в Сарнах знаходжусь, намагаюсь тут знайти, де тут можна заправитися. Немає. Хоча пише безліч, по факту телефонуєш, ми не заправляємо кондиціонер. Або тільки для фур. Така біда. Проблема трошки полегшена. Полегшена в якому форматі? Я в наш загальний чат кидаю кліч. А том, хто, можливо, там в Житомирській області буде дивитися автомобілі, то, можливо, буде в Рівне їхати, щось куди. Є у нас хлопчина, що реєструє автомобілі, і він сказав, у мене остання реєстрація закінчилась, і я можу виїхати на зустріч. Зустрілись ми біля Коростеня в Житомирі. Ромуальд привіз, ось моя курточка, все, поїхав я на кордон. Встиг приїхати на цю ж зміну, хлопці мене впізнали, кажуть, ну окей, все нормально, знов вставай першим. Ззаді хлопцям я сказав, пояснив ситуацію. І тут треба прикинути собі таку історію. Ну, начебто, казалось би, можна запросто поїхати додому, залишитися вдома, заночувати, все клас. Або, ладно, хрен з ним, не хочеться ночувати вдома, треба поближче. Поїхав десь, доїхав до Рівного і заночував там, зранку спокійно поїхав на кордон. Але в цій історії є одне але. І це але заключається в тому, що до Естонії їхати 2 дні, а в понеділок хлопчина, що продає автомобіль, він же повинен бути у Фінляндії. Тобто в понеділок зранку він улітає. А ми виїхали в п'ятницю, тобто у нас є ці самі 2 дні. Тому треба було їхати, пересікати Україну 2 рази. Ну як 2 рази? Київ. Кордон, Житомир, кордон, майже 3. І все це для того, щоб просто банально встигнути тепер купити цей автомобіль. Тобто спочатку видай передсплату, а потім встигне ще й купити. Невчасно я камеру вийшов, хлопчина, що ззаді на автобусі підходить, щось я не розумію. Ми ж в Польщі чи в Україні? Я говорю, фізично ми вже в Польщі, а юридично ще в Україні. What? Bro, what are you talking about, man? День другий. Сьогодні треба доїхати, хотілося б до Таліна, але ніфіга не вийде, тому що тут дуже-дуже багатецько дорог лежить через населені пункти. І населені пункти – це відсотків, напевно, 60 цього шляху. Наступний день треба було доїхати до Латвії. І до Латвії їхати, ну, грубо кажучи, 11 годин. Я був не впевнений, що я доїду. Чому так? Тому що я розумію, що коли я перетинаю термін час 9:00, я в 9 годин хочу спати. І якщо мене сильно рубить на сон, то ми не доїжджаємо до гостиниці, до котрої намітили, ми зупиняємось в найближчої, що є в цій локації. Ну, так зазвичай було. Саме тому ми не резервуємо в Латвії готель. Насчитується 100 различних автомобілів 20-го віку. Коротше, ми так приїхали чудово. В цій гостиниці сама величезна колекція, частних колекцій автомобілів у світі чи в Європі? В странах Балтії. А, в странах Балтії. Ну, все одно. Тобто завтра зранку буде екскурсія в музей, там біля сотні автомобілів. 20-го. Я навіть не знав, що тут таке є. Побочним ефектом від вибору автомобілів являється от таке. Місцевість, де іноді просипаєшся і бачиш з вікна от таке. Озерце, лебеді, птають, пають. Пають пташки.
Коротше, красота. Я чому роблю це абсолютно безкоштовно? Тому що я можу це собі дозволити. У мене компанія, в котрій там майже 30 людей. І так чи інакше голодним не залишуся. А допомагати хлопцям привозити автомобілі, коли ще іноді буває, от така штука. Саме тому я люблю свою роботу. Оце ангар, набитий автомобілями. І зараз я туди піду. Ех, як чудово піднімається настрій. Просто караул. За отакої штуки я взагалі ніколи не бачив. Отак виглядав Е-клас в 59-му році. Йо-моє, який автомобіль. Це дідушка багатьох далекобійників. Отакий француз. В нього ще дерев'яні колеса. Йо-моє, подивіться, які фари у цього Опеля. Що? Адмірал? Дуже прикро уїжджати з цього міста, так і не насолодившись на повну міру. Напевно, цей присмак повинен залишитись, тому що сюди дійсно хочеться повернутися. Коли повернусь, не знаю, але точно колись повернусь. Далі ще 6 годин шляху і я вже у цілі. Прикиньте ситуацію, приїжджаємо на місце, я телефоную, ми на місці. Чувак каже, я вас бачу, я бачу перед собою чувака, він там щось руками машить, по телефону спілкується. Каже, їжджайте 30 метрів назад і кладе телефон. Ну і я ж чую, що кладе телефон. Я розумію, що цей чувак. Я ж, окей, прийняв до свідчення, включив задню передачу, вирулюю на дорозі, щоб нікому не заважати. Їду. І це все на фоні таких ржавих дрищей, що стоять там з правої сторони, вже вросли в землю не то, що по коліна, а вони вже там корні пустили. Я думаю, йо-моє, куди я приїхав? Зараз як покаже цю навару, що я буду просто в культурному шоці. Апофіоз. Дядько йде, ми метрів 30 проїхали, він, типа, останавлюється, сидиться в таксі Bolt. І я тут розумію, блін, ми стільки проїхали, а нам зараз буде продавати машину таксіст, котрий їздить на Болті, він ще продаровляє продажем автомобілів, і це все на фоні ржавих дрищей. No, God, please, no! No! Коли в цей момент підходить хлопець ззаді, я тут, і я розумію, що камінь здушив мене так, сильно упав, хоча я в той момент дуже сильно напрягся. Перший запуск. Очень достойно. Очень неплохо. Так, а ну-ка, що у нас тут текло? А ніфіга не видно, все сухо. А давно мотор мили? 3 недели, окей. Масла мало. Масла в двигателе? Нет. Масла мало. Масла мало, окей. Ну, як не фарбовано? Не фарбовано, але трошки вже. А ні, ще тримається, ще не відвалюється. Трошечки вона приплила з цієї сторони. От так, плюс-мінус норм. Цю штуку скинемо. Ладно, можна. Ух ти, ніхура собі! Хто там? Тяжка? Тяжола піпець. Значить, цей хлопчина займається куплі-продажем автомобілю. Він відразу сказав, що це автомобіль його друга. Вона 2 роки була у нього, а потім щось там зламалось коробкою. Він її полагодив і зараз продає. Відносно технічного стану цього автомобіля, я бачу, що плюс-мінус у нього все норм. Тобто двигун сухий, ніде нічого не виливається. Я проїхав тут по буйракам і все непогане. Єдине у мене зауваження, я не зрозумів, чи працює тут D-Flock. Тобто автомат включається, показує, що воно включено, але на отакі штуки я не зрозумів. Да, нагребеться 2 колесами, але зрозуміти, чи дійсно він 100% блокується, я так і не зрозумів. Хлопчина запевнює, що вона 100% сразу автоматом включається, коли включаєш диференціал, мається на увазі поніжайку, автоматично включається сам диференціал. Якщо він так включається, то зараз, коли я поїду на асфальті, я буду поворачувати, воно буде так тук-тук-тук-тук прощовкувати. Да, є, все, працює. Все пройшло дуже швидко, я навіть засняти нічого не встиг. Там треба було або знімати, або дивитися. От тепер, коли заїхали, можна тихесенько, раком не стоять, її нормально познімати. Коротше, отут рама класна. Значить, сам автомобіль соплів, шмарклів,
в неї зригає. Я дивився, думав, що і за защиту я хер що подивлюсь, хоча по факту защити тут немає, защити все тут добре. Молотка у мене нету. Ну як, він є, але дуже-дуже далеко. Тут нормальос, а моменти є от здесь. А хоча... Да, вот. Все. Ось і соєчки воно є. Зараз покажу, що я простучав. Ось дирочку я вистукав. І оця штука йде трошки вище. Що у нас тут? Тут скрізь норм. Задня ліва сторона трошки підвариться. Ми якраз на це розраховували. Коротше, не дарма з'їздили, хоча, чесно кажучи, трошки очкував, тому що якщо автомобіль не дуже класний, то прийдеться попрощатися з 500 євро. Але, як з'ясувалося, прощатися з 500 євро не прийшлось. Ще кріплення ручника трошки відгнило. Є трошечки зальот. Зальот заключається в следующем. Я їду з перевантаженням. Вага причепа 630 кілограмів, а вага оцього грьобаного Нісана зазвичай 1,9, а здесь, а тут естонці написали 2 тонни 130 кілограм, тобто 2 130. І я автоматом з перевантаженням на 60 кілограм. Ця машина буде їхати своїм ходом через кордон, тому що це буде піпець, 10 тисяч злотих штрафу, це трохи забагато. Добре, що я не один. Добре, що у моєї дружини є категорія їзди з причепом. З'їхали, ти з причепом на митницю, а я трох-трох за тобою. Або ти на нісанчику. Розберемося. Розберемося. Але до кордону прийдеться їхати з перевантаженням. Я дуже думаю, що мене ніхто не зупинить, тому що я багатенно таких автомобілів возив. Але по закону подлості може бути добрий день. Я не міг біля цього не зупинитися. Розовий Бентлі Естонія. А він, до речі, ще й перламутровий. А от ще й розовий Фіат. Красота. А от там, де жовто-блакитні скло, ліворуч здання, будівля, оце є гостиниця. Талін, готель за моєю спиною. Автомобіль залишаю. На парковці взагалі нікого. От нікого. Красиві такі автопої. Зараз я стану аж от так, для того, щоб можна було побачити, наскільки воно класне. Загальна вага цього потяга 2,8 і 2,8. Це скільки? Правильно, трошки більше 5 тонн. 5,5, якщо бути точним. А селитися ми будемо в готелі, дивіться, український прапор. І за ним естонський прапор. Ворота закриваються, там залишилась машина. До ранку пішли селитися. Як дуже приємно селитися під українським прапором. Жовто-блакитний прапор за моєю спиною. Ну, він, звісно, з естонським прапором. Але те, що тут висить жовто-блакитний, так гріє душу, не можу нарадуватись. До речі, в Таліні я не був, здається, років 5, ні, 4. Знаходжусь біля естонського монумента, скільки був в Таліні, ніколи не звертав увагу. Я бачив цього хрестика. Ну, як хрестика? Він, коли до нього підходиш, здоровецької висини такої. Коротше, що це за монумент? З 918 до 920 року з'ясувалося, для мене сьогодні, стидно признатися, я цього не знав, на школі цьому не вчили. З 918 по 920 рік йшла війна між естонцями і Совєтською Росією. Естонцям допомагали тут дуже багато. Тут шведи допомагали, англічані, латиші допомагали і, до речі, російські білогвардійські війська також допомагали. І по ітогу за 2 роки Естонію не зломили. Що там тої Естонія, Київська область? Але така маленька держава 100 років назад змогла перестояти російській окупації. Що нам казати про Україну в 21-му сторіччі. Трошки
Трошечки стрьомно було на поляцькому кордоні, вибачте, на польському кордоні, проходить через транспортну поліцію, тому що я знаю, що я зараз їду через, ну, з перевантаженням. Мало ймовірно, що мене хтось зупинить, але якщо зупинить, розуміємо, що це вартує 90 тисяч гривень за декілька кілограмів. Ну як, за декілька десятків кілограм, гаразд. Їду вже по Польщі. Наступна зупинка, я думаю, що буде, ну, якщо не враховувати заправок, то на кордоні. Враховуючи, що черга просто нереальна на Устилузі, зараз ми розщепились і, во-первых, я йду з перегрузом, з перевантаженням. А по-друге, зараз спробуємо проїхати по зеленому коридору. Зелений пустий, а червоний аж туди за градусник у ході, хто місцевий. Коротше, велика черга. Якщо вдруг мене тут пустого не пропустять, то і не пропустять чергу, то поїду, мабуть, напевно, на Угринів. Так що отут-от машинки розділяються. Як воно буде, зараз подивимося. Не працює, так? Да? Ладно, поїхали. Отак? Так. Да. А какой штраф за вот это? Не знаю. Надеюсь, небольшой. Надеюсь. Коротше, те, що тут не працює розетка, я думаю, зіграло мені на руку. Тому що я під'їхав, і з-за широкої машини не видно причепа. Ну, габаріти то видно, а дядька, що сидів на шлагбаумі, не придав уваги. Черги взагалі не було, ну, тобто зелений повністю пустий. Я заїжджаю і сразу в термінал до дядька, що стоїть по зеленому коридору, питаю, я з пустою лаветою можу проїхати? Він... Можеш, але не у мене, а він єдиний на зеленому віконці. Я говорю, пане, куди їхати? Та мені пофіг, куди хочеш туди їхати, але не до мене. Я говорю, поняв, поїхав до червоного коридору. І заїхав в червоний, стою, чекаю, доки тут щось посунеться. Мені там, он, грубо кажучи, 3 автомобіля, і я вже тут. У смислі, на кордоні. Сподіваюсь, дуже довго часу я тут не проведу. 2 hours later. Трошечки патова ситуація. Ситуація патова заключається в тому, що раніше, коли автомобіль ще стояв на обліку і коли на автомобіль була страховка і техогляд, можна було приїжджати без експертної декларації. І, до речі, на минулому тижні я так приїжджав. І саме отут, на цьому пропускному пункті. Зараз поляк що каже? Каже, ні, пан. Машина купуйована, в смислі куплена в Євросоюзі, і треба цей автомобіль зробити експертну декларацію. Для того, щоб зробити експертну декларацію, треба виїжджати відсюди, шукати десь агенцію цільну. Коротше, відстояв я свою правду у поляків, і не прийшлось мені повертатися, хоча промок як сволоч, і піпець, я злой просто як собака. Розкажу, що відбувалось на кордоні, тому що у мене там вже і камера сівша була, і я там намагався щось записати, але вже всі зарядки залишились в іншій машині, куртка залишилась в іншій машині, от стою спочатку в футболочці, а потім я згадав, що у мене кофта є в машині, вдягнув кофту, і як пішов такий проливний дощ, і стою от під цим дощом і розповідаю митникам, що вони не праві. Тьотя полячка мені каже, слухай, ну ти ж машину купив, я кажу, ну окей, і що далі? Я говорю, машина знаходиться на обліку, на машину є техогляд, на машину є страховка. Машина може пересуватися. Машина не має транзитних номерів. Пустіть мені, я поїхав далі. Ні, не можна. Пан, давай експертну декларацію. Я кажу, та я ж на минулому тижні їхав, мені сказали, що при таких умовах експертна декларація не потрібна. Каже, ні, ніфіга. Окей, давай сюди старшого зміни. Десь ходили, бродили, хвилин 40 шукали цього старшого зміну. Приходить. Каже, пан, так не можна. Машина з Євросоюзу, треба експертна декларація. Я говорю, друже, машина на обліку. Ні-ні-ні, експертна декларація на купуйовану машину. Всі діла. Але, каже, телефонуй брокерам. Якщо тобі брокери зроблять на відстані експертну декларацію, ми тебе пропускаємо. Окей, шукаємо митних брокерів. Шукаємо цих митних брокерів. Звісно, що ніякий митний брокер не зробить такого, щоб машину оформити, експертну декларацію без самого автомобіля, щоб він не на
знаходимося в них в терміналі, неможливо, і у них за це заберуть ліцензію. Але можна зробити інакше. Там є можна зробити лист допомогу, ID називається. І я ж кажу митнику, давай зроблю ID. Ні, не можна, тільки експортну декларацію. І тут я розумію, що мені треба буде їхати за цим документом в Хелм. Бо в Хрубешово цього не роблять. Хелм – це повернутися 100 кілометрів в одну сторону. Півбіди повернутися в Хелм в одну сторону. У мене не працює розетка на причепі. У мене небо горять габаріти. А зараз вже буде ніч. Ніхура не видно. І я розумію, що я не можу туди їхати. Да, звісно, у мене там план зразу закрався. Тільки переїхав кордон, зразу на кордоні залишить причеп, потім поїхати туди. І тут мене трошки така ситуація. Ніякий брокер не випише експортну декларацію на автомобіль, котрий ще стоїть на обліку. Надо мною будуть ржати, як над дикою скотиною. І я тут вирішую йти до кінця. Я кажу, окей, пані, пиши мені відказ, але давай я поспілкуюсь спочатку з вашим начальником зміни. Каже, начальник зміни зайнятий, але тут є інший старший, давай спілкуватися. Спілкувались, я їм доказував, що я не верблюд. Вони мене не розуміють. Каже, давай експортну декларацію і усе. Коротше, бодались ми 5,5 годин, коли вже прийшов начальник зміни такий маленький, щуплий чувак в очках. По правді сказати, я і сам збирався уходити. Я кажу, слухайте, ну дивіться ситуація. Машина стоїть на обліку, показуємо. Ось машина на учеті. На машину техогляд є. Бачиш, є, бачу. На машину є страховка. Бачиш, бачу. Якого бені мені треба робити експортну декларацію? Я зараз піду перевірю. Пішли кудись, іще їх хвилин 20 не було, потім виходить, пан, так у тебе ж не транзитні номера. Я такий, алілуя, нарешті, ви побачили, що в мене не транзитні номера. Все, пан, їжджай, все нормально. Нововолинськ, гостиниця із розряду «Дякую тобі, Боже, що хоча б залишили спальні місця». Забрали останній номер. Тут нема сніданку, тут є, типа, кава з круасаном. Слово сполучення, откуда у бомжа печенька, це саме про цей отель. Дуже погана ідея, але іншого вибору нема. Отам от влаштували ярмарок, мається на увазі, це єдине місце в'їзду до гостиниці. Тому виїхав на площу для того, щоб завантажитись і взагалі отсюди виїхати. Якщо там я не вийду, тому що там вузенька вулиця, там не то, що з Ловетою не проїдеш, там пройти тяжко. Тому зараз завантажуюсь тут і виїжджаємо з площі, їдемо до Києва. Опять ре, що бензин закінчився, да? На заправку заїжджав. Що часто він мількає в зеркалі, ми їдемо 100 км на годину, він уеу, уеу, напевно, від заправки до заправки їде. Ай-яй-яй-яй-яй, дядя поліцейський стоїть. Ой, ой, Ауді, іди сюди. Я плачу. Зараз знову буде нас обганяти. Так, от прямо, отдай сюди, потім назад. Вам хочу сказати, перш за все, дякую, що ви нас бороните. Звісно, хочеться сказати слова «повертайтесь живими», але я розумію, що не зовсім це від вас залежить. Якщо є бажання, можете сказати декілька слів людям, хто збирав на цей автомобіль, щоб підняти бойовий дух, так сказати, бо люди останнім часом якось… зневірились. Так, да, щось у них вже устали, і війна для них закінчилася, хоча… Хоча це насправді не так. Я хочу подякувати за все. За тим людям, які дають кошти, допомагають з такими автомобілями. Повірте мені, що на такий автомобіль з позиції вивіз 300, і моїх побратимів багато спас. Бо якби не той же автомобіль, не такі автомобілі, то може б мене тут не стояло, бо може моїх побратимів не було в живих. Так що тут це не перебільшення. Я розумію. Такі пікапи і нам і допомагають. Так що вам просто теж дякую, що допомагаєте людям, які збирають кошти, теж дуже велике дякую від всіх хлопців, побратимів, від мене особисто. Дуже велике дякую. Права рука зламана. Вона не зламана трошки. Ну, окей, з осколками, так. Пробуйте.
Як він запуститься, спеціально він стояв холодний дуже багато часу. Ремішок підтягнути треба. Волога і вчора не свіркав. Або ремішок підтягнути, або на ролик подивитися. Ще раз дуже вдячний. А, все. Ну да, вибач, вам, ну, так, вибачте, лівий. Вам також дякую. І вам дякую. Бережіть всіх. Хто куди? Я за батьком. Віддали військовим автомобіль. І хлопці дуже-дуже вдячні. Ну, блин, ну согласился, да, сделал. Я сделаю тебе бесплатно. Ну, блин, ну и что дальше, бля? Разобрал все, я делать не буду, дайте мне денег. А сколько денег не надо? Блин, я... Так там же мова не йде про, типа, я не хочу. Типа, я уже кажу, давай грошей дам. Типа, не, у мене там, треба сім'ю кормить. А лошадь, бля, туда машина. Лошадь, я же говорю. Короче, розповім, що відбувається. Нещодавно ми привезли автомобіль з... Звідки він приїхав? Сталіна. Да, Сталіна ми привезли, Нісан Навару. І хлопці в Вінниці кажуть, ми зробимо все класно, ми там для армії, ми можемо все чудово. Короче, тема така. Вот эту тачку надо как-то по-особому обделать. Типа, зробимо для вас все. Але по факту, що відбулося? Розібрали машину, сняли кузов, сняли кардан, сняли задній мост, зняли бак, все, щоб полагодити раму, накупили железяк. А потім він каже, друзі, вибачайте, у мене родина, у мене сім'я, мені треба сім'ю годувати, не буду робити машину. І все. Ну, буває іноді таке. Як Сережа говорить, лошадь, ну я не знаю ситуації людини, тому зараз прийнято рішення екстрено їхати до Вінниці, хоча мені це тупо незручно, але хлопців без машини ми залишати не можемо. Заберемо автомобіль в Вінниці на лаветі, те, що від нього залишилось, притягнемо до Києва, в Києві ми його поваримо, зробимо, полагодимо і потім віддамо хлопцям. Такий ідеальний план, а зараз стартуємо в сторону Вінниці. Ну, самоделкины, давайте удивлять. Та-та-ра-та-та-та. Та-ра-та-та-та-ра-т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 а
неї є, але запустити її не можна, тому що нема паливної системи. Ну, як, паливна система є, але вона в салоні. Кардану нема, нічого нема. Глушник зовні. Зараз будемо за шток. Гелікоптер, гелікоптер. Значить, що з мінусів? Я зрозумів, що у мене поганого. Оці провода, от вони зі мною вже з 2007 року. І от тут, в тонких місцях, де воно трошечки надламано, воно вже просто тупо сплавилось. Мається на увазі, коли ми причепили лебедку, і лебедка затягували, навантаження було електричне на ці дроти, і дроти погоріли. Тому я розумію, що від цих дротів залишаться лише клещі. Йо-май-йо. А навіщо ж шланги ж пообрізали? А є бічіська сіля. Ладно, і так сойдет. Наша пісня гарно нова, починаємо її знову. Знову надпис «Мало антифрізу». Зараз десь буде місце, де можна буде зупинитися. Але зараз я не валю, зараз їду спокійно. Там 90 км на годину. Але все одно, десь пробочка уже не фуфловенькая. Якусь відстань проїхав, температура тут не піднімається, а тут вона робоча. Ну, мається на увазі, 92-93 градуса вона коливається. І спостерігаю за температурою. Мені залишилось тут 18 кілометрів. Я так розумію, пробка, клапан відкрився, залишок витік, але зараз все в порядку. І поки все норм, антифріза у мене з собою все одно нема. І зараз по селам тут їду, заправок тут також нема. А зараз приїду на базу Бендера мобілів,
А там я попрошу у хлопців антифризу і дольєм. Як так? Откуда я знаю, як так? Ну, як то так? Короче, зажувало камінець, і машина не їде. Піпець. Ну, этой штукой. Ага, вот. Чуть не разнесли псевдізабор. Оці всі автомобілі, оцей галопер, ото й тирано, ото, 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 оце, ото, оце, оце і оце. Це все автомобілі на ремонт. Якоби. А, отам ще цілий ряд стоїть, і ще підйомники зайняті. Зараз хлопці тут обіцяли показати взагалі щось. Якийсь такий, як тут пройти, десь якийсь тришнячок після польського фонду. Такі оптицелка. Нормальдос, та що походить? І з другої сторони також? Дивись, оп. Да ну нормально, клас. Так це лучше, ніж поліуретан. Ну, тюнінг хороший. Реставрація, європейська реставрація солінблоків.